Друзі, привіт! Від вас дуже багато є запитань сьогодні, від 1 вересня, що там за зміни, кому, куди можна проїхати, легкові автомобілі, вантажні автомобілі і тому подібне. Отже, я вам говорю, що Ягодин, Дорогуськ, там є під забороною для легкових автомобілів. Всі інші пропускні пункти, де до того легкові автомобілі проїжджали, залишається все в силі і можна спокійно, безпроблемно проїхати. Ягодин, Дорогуськ. Не можна проїхати легковими автомобілями. Всі інші пропускні пункти без проблем. Отже, спокійно плануємо, їдемо, переїжджаємо. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!